Доброї пори дня, любі глядачі. Е, З вами пан Деніс і пан Сергіюш на дроті. Привітайся. Добрий день, everybody. Сьогодні продовжуємо проходити Guild Wars. Перепрошую. З вами пан Деніс і пан Сергіюш на дроті. Сьогодні продовжуємо проходити Guild Wars 2 Шлях вогню, частина 3. Коротко нагадаю, що ми робили минулого разу. Коротко нагадаємо, що це спін-офф, як там, щось якось під Полтавою, чи як там воно називається, там де Ткач грає. Напомни мені, Деніс, не дивився цей? Так, це ніби було Як я не пам'ятаю, Україна, щось там, Так, Полтава. щось там під Полтавою, Так, забув, ладно, проїхали. так. Під Коротше, там де Полтавою. Ткач. Так. Там ще інші актери були, але вони, до речі, всі з Вінниці. Ну, багато хто. Ну, добре, менше з тим. Я б здивувався, Деніс, в своїх слів всі твої Вінниці, бляха. І Київ, і Харків теж. Отож, ну якщо коротко, то ми пам'ятаємо, що ми отримали на горіхи дуже сильно від Бога війни. Він вбив брата Аурін. Ну, ми позбирали його спогади, знищили, ну і тим самим маю надію, що зруйнували план на Бальтазара на те, щоб знищити Кларка Торіка. Кларка Кента, да. Так, Кларка Кента. Мультиюніверс. От, Мультивсесвіт безумі. Так. І. До речі, папуга. Так, ну і ми вирішили по пропозиції КАС піти і пошукати допомоги і порад у богів інших. Де нас, пам'ятаю, в храмі нас всі звинувачили, що ми тіфи, а хоча тіф з нас тільки я. Ну ми нічого не вкрали, ми чесні тіфи. Ну і нам відкрили портал. Тому зараз вирушаємо в потойбіччя, так сказати. Отож, добре. Пропоную перенестися на вейпойнт, ближче до карти, ближче до місця. Так, нам треба от той храм от тої королівської родини, да? Яка нам, по суті, саме так. цей портал відкриє. Все, зараз. Найближчий вейпойнт буде Ломулт, Крал вейпойнт. Тому я пропоную туди. Секунду. Знайшов, так. Іду. Так, закінчуємо налаштування, підкручуємо різні тут ці. Окей, гаразд. Так. Треба передивитися там той епізод Ріка і Морті про ті глазочки. Я прям, бляха, вони в мене цілий день в голові сьогодні. Проплатив ці глазочки. От. Так як ми про Плюмбус недавно передивляли, теж треба зробити. Так що, бляха, аналогії пипець, скільки останнім часом все. Так, певне, потрібно розслабитись. У мене ще там непочатий край речей, які потрібно переглянути. До речі, пан Сергіюш, вітаю вас з цією черепахою. Дякую, це все для виїбонів і було зроблено зараз. Так. Ладно, ну черепаха, вона повільна, так що побіжимо так. Так. В мене ціла купа, до речі, зараз аніме, які потрібно переглянути. Але це ніяк час не дойде, бо то робота, то ще одне, то ще щось інше. Обов'язки всі ми знаємо. Про Цундери і Геру, да? В тебе, мабуть, вгадав? Правильно, це найважніше, просто вони розкривають суть цих відносин японських школотронів. Якщо ти будеш вільно володіти поняттями Цундери і Гяру, то розуміння всього остального, чому вони так трясуться, там, признання, оце все там за школою, то воно стане більш прозорим.
це розумію. А, Так до що речі, розбирайся. деякі глядачі з нашої багатомільйонної аудиторії, можливо, не знають, хто такий Цундера і так далі. От міг би ти їх просвятити. Ну, звичайно, студія, звичайно, бо експертів ви і запрошуєте того, щоб вони ділилися своєю Саме так. експертизою з глядачами. Так, значить, дивіться. Почнемо з Геру. Геру це такі наглі, в першу чергу наглі, з дуже високою самооцінкою мадами, які обособлюють собою архетип в аніме і в цьому, і в мангі як перводжерелу. Але все одно йде з реального життя. Вони в них дійсно є. Такі дівочки-гопніці, які хочуть бути красотками при цьому і ще й слідять за своєю репутацією. В них їх характеристика основна цих яру є це високі носочки, короткі юбочки і куча косметики не в тему. А що стосується Цундери, то це більше архетип внутрішній. Оце дівчатка, які ведуть себе досить агресивно, але всередині вони м'які та люблячі особи. Ну і на цьому ми перервемося в експертизі і далі, бо тут зараз іде сюжетка. Так, я перепрошую Тут через пан те, що Канак прийшов. так, через цей початковий діалог потрібно було певне почекати, але для бажаючих можна перечитати, в принципі, що тут Канак. Суть така, що нам потрібно регруп зробити з нашими компаньонами. До речі, цікаво цей світ виглядає, такий. Ну, так пекло могло б виглядати, певно, якби існувало. Хоча, в принципі, якщо я добре пам'ятаю, то якісь подібні картинки я бачив на Росії, так? Є теж щось подібне, ні? Такий трошки Мордор. Ну, цей чистенький, принаймні. Ну так, Can це you believe where we are right Мордор. now? I can't keep my Так, hands from trembling. Леді Кесп. Meeting the gods. Can you imagine? Hold it together for me, Kaz. Oh, let her have her fun. She's about to meet her makers after all. And trust me, it's a memorable experience. We still Ну have да. to find them. Він на своєму досвіді знає, що The це. stories didn't mention anything beyond the portal. Only that it was a passage to the mists. Ну, гаразд. Добре. Вон і Рітлока ми бачимо. Стоїть весь такий, сумує. Ага, це ви. Я вже приготувався спорити з вами. After a trifling Да, я вгадав. inconvenience, yes. Приблизно те саме. So, this is it. Саме головне, що теж We're не in the бачиш, що ми mists. підходимо. Deep within them. I'd know this Let's feeling stay up. anywhere. Like cold water running down my spine. Looks like the human gods are playing games with us. От Рітлок Цундера, глядачі, запам'ятайте це, але така цундерка в обличчі Гікачеда. А от характер Цундера 100%. That sandstorm is conspicuously localized. You suppose it's hiding something? Ну, звісно, так завжди. Ой. Тут, мабуть, десь Деніс є або якийсь проход, або спосіб туди якось телепортнутися, чи щось таке є. що давай Цей походимо по- сенсторм потрібно. До речі, А може тут по цих балках треба пробігти? раптор є доступний, якщо що, то ти можеш щоб прискорити нашу ходу. Ну та, нам потрібно в центр. Ну добре, давай. Я знаю, що нам робити. Давай спробуємо. Ну ні. Так. Моєму глайдеру сказали, що ні. Що ти не пройдеш. Надо ще вище. Надо вище. Ось давай до мене, я тебе почекаю. Думаєш, вище? Ну тут такий тут міні-джампінг пазл 100%. Ну не зря ж ці камінці так гарно вистроєні в порядку. Ну, в хаосі упорядкованому, називаємо це так. Угу. Давай, Ну, Деніс, так. стрибай. Може, до речі, можна було б, я думаю, я гадаю, можна було б спробувати потім якось ската використати. Або якщо це буде, Пробуй. якщо шакал, то це буде навіть дуже сумно. І в мене його ще немає. Шакал крутий.
так, може ти і маєш рацію, відповідно, що тут потрібно використати кролів. Ні, ну кролі, мабуть, як замінник. Шакала. Ой. Нет. Не то. Я звалився. Ну я тобі скажу, що я уже зверху, прямо чітко над цією бурею. Я Ну, спробую ну, вниз чекай. спригнути і подивитися, як це воно, чим воно закінчиться. Я Ну помер. да. Ні, я думаю навіть. Ні, це заскриптовано, я помер, мене відкинуло. Значить, треба вище. Спробуй мене вище. підняти. Ні, вище не підходить. Я прямо в центрі знаходився цієї бурі, я пригнув вниз і мене ніби по пірамідці спустило на бік. І відповідно і мене одразу, ну я одразу помер. Тому я вважаю, що через цю бурю то потрібно. Ніхто не милий за тебе піднімати. Ну Так. лежить і лежить. Отож. Угу. Рсня називається. Ага. Ні, ну ці хоча б якісь, знаєш, такі в них є у цих двох трошки харизми і мускулінності, Касну їй все б можна прощати. От, а от Брем цей психопат, я його не переварюю. Хорошо, що хоча б в цьому адоні його немає. Слухай, а в тебе є шакало, ти можеш спробувати пройти цю бурю? Зараз. Може це да, так і зроблено, щоб я пройшов, а ти ні. Так, зараз, раз. Ні. Ні, Деніс, там Ну, щось добре. наверху, 100%, давай. Давай тоді намагатися шукати якісь шляхи. Я тобі скажу, що наверху. А чи, 100% а чи ти наверху. вважаєш, що потрібно пройти джампінг пазл аж до самого верху? Не знаю, ну там може далі якась піде, ну, скрипт далі розвернеться. Добре. Може бурі якось, може там, типу, вау, ми бачимо зверху, що там щось є, і буря тут іщезне. Щось типу того. По мапі може бути. Добре, давай тоді. По мапі я тобі скажу, що ми досить обмежені, я тільки що глянув, тому тут дійсно або шлях наверх, що логічно, або шлях на низ, що можливо теж. Хоча, якщо дивитися на ці камінці, то я вважаю, що більше вірогідно все-таки те, що наверх. Так, Добре. я тут. І що далі? От, може, Добре. Далі. А ти тут був? Так, На цьому я місці. звідси спригнув вниз, власне, і помер. Чітко вниз спригнув. Бурі. Цієї Мгм. пропозиції. Пропозиції. Давай подумаємо. Слухай, там якийсь ніби як вхід, не вхід, щось А я внизу. оце дивлюсь. Таке дивне. Це, я знаю, що це. Це така велика оця в'єтнамська зв'язочка, ота, що п'ятки мазать. І от комарів. Там те саме було. Може все Мені здається, набагато так. простіше, і тут є якийсь алтарчик. Так, можна інтерактнути. Да? Що Ага. це зряд? Так, можна було нажати кнопку. It's Такий. А. Пробуй зайти в двері. Look, Вон воно the що. sandstorm's gone away. Let's see what it was hiding. Давайте подивимося. Swift and steady. Все було набагато простіше, ну але зверху хоча б було видно. Щонаймniej. Добре. І там М, похований це- Стів Роджерс, це мабуть. загадка. symbol. Треба запалити. Do you певно. know what this Fuck means? You know I don't. It's the sigil of the Sun Spears. Давай A послухаємо. symbolic representation of the 8 virtues they most revered. We are meant to walk this path. We were set upon it by the gods. I'm certain of it. Пощастило Так, нам ще. What have you got, Hollow. Commander? This And- plate has some kind of markings etched on it. And there's more of them carved into the stone platform as well. Perhaps they're meant to go together? Only one way to find out. Що ж, добре. Тут треба ось дивись брати і That вставляти. sounded Да? promising. There must be more pieces of this puzzle lying around. Дивись, знаєш що? Я знаю, це 100% логічно. Спробуй підняти один ось такий кусочок. Добре. А ми поклали один шматочок. Мені здається, їх потрібно класти так, щоб факели запалились.
Тому що Ну, якщо мабуть. стоїть, лежить не в своєму місці, ось подивись, ось ці лежали вже 100% тут. Ось ці два. І тут факели горять, і цей Да, теж да. лежав, тут факел горить. Тобто оцей ми поклали неправильно, його потрібно перекласти. Ти його, здається, переклав, перепідняв. Ready for more. Переклав. Ну переклав то можеш і- ще раз його перекласти. Можу. Так, оце, да? Бо я його вже підняти не можу, так. Якщо раз його. І я не можу. Ну, дивись, вони ж казали, що тут ще навкруги треба пошукати, Ну, валяються. десь. 100%. Ну тоді добре, тоді Пішли. спробуємо знайти всі спочатку, а потім будемо Ось. перекладати. Давай. Swift and Що steady. тут розкажеш нам? Нічого не розказує. Я нічого не знаю. У мене є з ними діалоги, не знаю, як в тебе. Ти ініціював цю місію, так що підходь і лялякай з ними. Так. А ні, воно пищить, коли покладеш на місце, і вже його не можна підняти. Гаразд. Може, от тепер дивись, я вже бачу, там щось наверху валяється. От тепер треба лізти нагору. Так, я вже ось тут перший цей. Теж. Яке небо гарне, день, я зацінив. О, так. Дизайнери і художники постарались. Добре, ще два елементи нам залишилось. Один Я ти бачу, що певне, світиться. один ти бачиш, так. Я знайшов, да. Ну добре, І тоді. так, бере. Ще один. Може бути ще вище. І так. Я положив. Нічого не загорілося, але зарахувалось. Значить, твоя гіпотеза з факелами Може трошки Так, запаляться пізніше. запалять. Але так, є різниця, в яке місце покласти, бо вони видають відповідний звук. Все, я все знайшов. Підходь. Да? Так, Давай. останній кусочок кладу. Давай. Boss, we've got company. Say the word and I'll tear them apart. We're still missing pieces of the puzzle. What if those spirits are a part of it? Let's ask the spirits. Maybe they're here to help. А рідлока колбасить. Бачив, який рик видав? Вони ж коти, вони ж оце, ти ж поняв. Підлизують, коротше, і шерсть застряє. Adam Simpson. Ну давай, підходь по черзі до цих, мабуть, тільки ти зможеш з ним балакати. І... Добре. Ти теж можеш. Да? Ну, нічого не говорить. Ні, я не можу. Ага. Отож, Я не запитаємо, хто точно. вони. Мене Запитай. звати Вірзик. Вірзик. I represent compassion. One of the varieties the sun spears follow. Thank you. Угу. Добре, порозмовляли. І все. Swift and steady. Наступне. To pass into truth, prove yourself. I've give you the seal of honesty. I'm ready. О, загадка. Слухай, уважно. Yourself, роздягай. While at the market, you witness your father pocketing several pieces of fruit without paying. The city guard approach and accuses you of stealing the fruit. What do you do? У мене подібне питання було на одній з розмов на роботу. Це типа тест на знання сюжету Аладдіна, да? Якщо ти побачиш, що краде хтось із твоїх знайомих щось, то що ти зробиш? І варіанти відповіді нічого. А, буду красти разом з ним. Б. Закладу його. І В. Скажу йому тихенько, щоб поклав на місце. От.
Ну, потрібно правильний варіант обирати для тих, хто кому ці питання будуть задавати, так про всяк Давай випадок скажу. подивимося, чи менеджмент був рівно таким самим в фентезійному світі, як і в Так, тебе, чи ні? Давай. потрібно, звісно ж, Ну сказати. відповідай, давай, Добре. да. Чекаємо. Ось що ж. Fate ignorance, empty your pocket to show you haven't stolen anything. Вибачте, але ви нам не підходите. Друга відповідь. Tell the guards that your father was planning to pay for the fruit. Окей. Tell the Так. guard that your father took the fruit and sincerely apologize. Я думаю, оце. О, так, мені теж здається. Твоя відповідь правильна. Чуйка мені підказує, що треба їх читати. I've got it. Символік Ага. диск. Ось що ж. Символік диск. Покладемо його тут. The torch lit up. You must have Гадали. done something right, Commander. Дякую. Щось я зробив правильно. Йдемо на наступну. Swift and Які steady. ви корисні, ребята, з вашими коментарями, якщо чесно. А що, от дивись, так по логіки, так? Подумай, що їм мішає теж побалакати з тими. Стоять собі там щось. Командир, ви як завжди класний. Давай. Добре. To Jane, one must first be willing to give. That is the true nature of sacrifice. Oh, sacrifice. I seek an audience with the gods. Так. The prepare yourself. О, добре, те, що ми любимо. Драка. Гарний мордобій. Swift and steady. Загадки тут загадують. Навіщо? Простіше. Вона як. Да. Так. Ой. You have proven yourself А worthy. прикинь, ми такі поняв, війшли во вкус, вона. Enough. Ви пройшли, да, мої спитання. Стойте, пацани, хвати, я скажу, ви пройшли, а ми далі міцемо і так отсервініло, блін. мені Клина тут, прям навертається. мені тут дали цей шматок. Ну його давай, лошадь. покладемо. Давай. Не знаю, можливо сюди. Ні, Гівібоу. не сюди. Гівібоу. Так, Тут уже мабуть. горить, може тут? Ні. Тут, ні. Тут теж. Тут. О. The disc fits, but the markings don't seem to line up. Try giving it a turn or two. Добре, давай покрутимо. А зараз топотняк ще з усіма остальними можна побалакатися. Тут no way. Загорілось. Ну да, ну тільки ще ж два. Бачиш, що Ну так, осталось. добре. Потрібно було покрутити його. To pass into truth, you must answer the question correctly. Ой, знову ця лотерея. Не лотерея, а як воно правильно сказати? Анкетування. Да. Квіз. Квіз, так. Квіз. Only then will I give you the seal of loyalty. Loyalty. Я готовий. You are the farmer. Окей. Що ж, вжився в роль, ти фермер, консервуєш. Свині, Мгм. кури. In charge of working the land for your lord, a kind and benevolent man. Я не знаю, що це слово означає, до речі. Як пишеться? B-E-N-E V-O-L-E-N-T. Беневол. Перепрошую у глядачів, які знають англійську і зараз роблять фейспалм. Ну добре, менше з тим, підемо далі. Ми не дізнаємось, який той лорд був. One of your fellow workers ask your for lighter work so that she may rest sooner. What Ну-ну. do you do? Окей. До нас попросили варіант. віддихнути. I Я give понял, her, значить. I give her permission and disturb to rest of her lot to the other. I refuse and ask her to work her fair share. I reduce her workload and take on her burden of responsibility. Окей. Тобто, Мені здається, останнє. або ми їй дамо пермісію відпочивати, і щоб вона віддихала
і перекладемо нагрузку на інших. Ні, це Або 100%. дамо йому, Я- зменшимо її роботу і дамо їй. Я думаю, останнє там, здається, да, було це? Де ми повинні по справедливості поступити і цей Взяти її роботу на себе, перекласти її роботу на інших, або сказати, щоб вона. на себе, да. Оцю частку, яка висвобождається після її відпочинку, коли ця особа йде відпочивати, то ми повинні взяти, Ну, мабуть, якщо на це себе, покаже а не на інших лоялті, поркерів. якщо це покаже лоялті, то давай. Ну, звісно, Correct. лоялті начальника до свого Мгм. підчиненого. Окей, Підлегло, добре. давай. Підлегло отак. Ось тут. Ні. Ще якесь місце є. Раз, два. Перепрошую. А там же що написано, що десь два, А, надо ось, ще. ось тут. Так. Угу. Да. Ці символи, я 100% впевнений, що ці символи на цих трикутниках означають якісь Деніс. слова, певне, або з арабського, або ще з якоїсь мови. Добре. Only is acceptance of humility can be find strength. I humbly seek the gods and then... Ну, тільки в прийнятті Добре. рівності сила. Давай. Ця просто сказала окей, будь ласка, тримай. О, необично. Таке Вона ми хотіла любимо. виділитися да, між своїми братями та сестрами 100%. Ну гаразд, залишилось одне місце. А он валяється диск, я його випадково кинув. Мені його дали, а я його Swift кинув. and steady. На Давай. підлогу. Візьмем. Але все одно 35, бачиш? Find the correct place all disk symbol. Ну, потрібно покрутити Так. ще просто. 35. Як діджей покрутити пластинку. Ось, оцей все Давай. 4 із 5, і тепер цей потрібно покрутити. Ще разок. І ще разок. Ой, дуже добре. Це зійшлося. You have Так, proven да. the path is now open Круто. to you. Що ми маємо? Look, a portal. So, Casimir, when we meet more of your gods, I hope they're a little less hostile than the last one we met. With our luck, I bet they're as crazy as Balthazar is. Stop it, both of you. We're Ну, а here for дідовський answers. тролінг, я Боко- And согласен. spitting in the face of the gods Бокохульники. isn't going to help us get them. Show some respect. She's right. If Balthazar demonstrated anything, it's that the gods aren't to be taken lightly. Let's tread carefully here. We don't know who's watching. Добре. Давай, enter the Вперед. portal. Presence the true the sanctum. А тут щось виясниться, що Балтазар то не зря був прив'язаний, да, він там трохи It's злетів incredible. з катушок. The scrolls, the books. There's so much. Yeah, it's no black citadel. Ridlock. Yeah, I know. Respect. Show it. Є, скільки є, він не Ашер случайно той, що ту ностальгічну тему, знаєш, є. Ту-ту, є. Куди вони вклоняються. Знаєш, що дивно, Деніс, що в них такі прикиди давньогрецькі, стилістика самого міста, ну і всього цього доповнення, вона в такому східному арабському стилі, а їхні обладунки от один в один в давньогрецькі. Щось таке арабське, трошки може індійське теж. Ну тут намішанка, я думаю, та-та-та-та. свідомо зробили, This розробили. must be Cormier. Кормір. Hail to you, goddess of truth. We need your help. Kaz, go ahead. Thank Мову you, підняла. Commander. Якесь. Я вмію так. Goddess Cormier, we have come to you seeking guidance and aid in dark times. Will you hear our plea? Rise, Lady Mead. Please, continue. Balthazar has emerged from the mist to bring ruin to Tyria. He's going to slay Krelkatorek, and if he succeeds, the imbalance it brings could... You know all of this already, don't you? Indeed.
We cannot defeat him on our own. For the sake of Tyria, Goddess Cormyr, please, we beg your aid. I'm sorry, Lady Mead. There is nothing I can do. Please excuse me, Goddess. Perhaps I wasn't clear. We can't hope to defeat Balthazar without the aid of the Six. Or the 5. Balthazar is one of the 6. No, he isn't. Balthazar has been stripped of his claim and title. He is no longer one of the 6. Stripped of... He's in Tyria as we speak, leading an army. He claims to be the god of war. Come and see for yourselves. Perhaps then you'll understand. Хо-хо-хо. We, the gods, saw there could be no victory in our inevitable conflict with the Elder Dragons. Waging war with them could only lead to the destruction of Tyria. And we, the 6, would be the match that would start the blaze. And so, we chose to withdraw from Tyria altogether Понятно. and spare this Не world теж боялися further ескалації calamity. десь. Or rather, Що з most цього of us вийшло? chose to. Cowards! You may flee, but I will not. I do not avoid conflict. I am conflict. The Elder Dragons will die by my hands, and their power will become my power. Balthazar was blinded by his pride. Не дуже розумно. В кіно всі злодюшки, які свої плани розказують, вічно програють. Primal force Нічого це не without знає. equal. Whether he won or lost, Як кліше. by his death or theirs, Balthazar's ambitions would bring about the end of Tyria. Понятно. The rest of the 6, Duena, Brenth, Melandru, even Lissa, reached an agreement. Balthazar had to be dealt with. If you won't join the fight against the dragons, I'll see you all burn with them. Cowards! All of you! We stripped him of his power and chained him in the mists. There he would remain, forever, powerless to carry out his plans. Mark these words. When I'm free, I will strike you all down and claim your power for my own. I will not be dismissed. I am Balthazar, mightiest of the 6. And I swear to you, you will scream your allegiance before the end. He would be there now, if not for a certain Char and his search for an old, extinguished blade. Ага. Yeah. Sorry about that. Yeah. Undo this wrong. The means are within your grasp. When he returned to this world, Balthazar disguised himself as Lazarus with Lys's mirror. The only magic powerful enough to hide the truth from our eyes. By the time the ruse was revealed, the other gods had already departed. And soon, I will join them. You don't have to go. You could stay. Fight with us. You ask for a war between the gods. Do you not know the cost of such a battle? Have you not learned of the last time the gods stood against one of their own? Against Abaddon? 1,300 years ago, Abaddon and his army of fanatics waged a war ranging across the shores and islands of the Crystal Sea. The battle was so ferocious that the ocean boiled away, leaving behind the desert you see today.
When the Це gods схоже finally на struck down Abaddon, стурбованість. his fall warped and ravaged these lands, creating the desolation. Abaddon remained a fallen god, imprisoned for 1,000 years, until he rose to threaten Tyria one last time. A mortal hero led a mission to stop him, and against all odds, succeeded. But then, Мені здається, щось подібне в ГВ1, мабуть, було. Incredible. All that knowledge. Що це звідти? It will destroy everything! I can contain the power. Cormier! No! Абадон прорвався, нічого собі. Ні, I це was в there кінці to було. contain the damage. But by then it was too late. The surge of power upended the balance of magic in Tyria and stirred Primordus from his slumber, triggering this latest cycle of destruction. There is no victory to be found in a war between the gods. Only casualties. I understand. Ні, ну за We такою don't have the логікою choice тоді you дійсно. have. Так а чому We Бальтазар have цього не to боїться? fight. Він же своїх цілей все-таки Balthazar досягне doesn't тим, care якщо whether ви he destroys будете сидіти, Tyria. нічого не робити. Це He ж те, said що so він і хоче. himself. Please, По суті. goddess. If there's any way we can convince you to stay, Не розумію No, цю Cass. логіку. This isn't their war. It's ours. Casimir, my dear child, you never needed our help. You were already on the path. Follow the trail of last. Restore what has been broken. The answers you seek are in the desert. I wish you good fortune, Commander. It's time. I must join the others. Goddess Cormier, before you go, Yes. thank you for everything. You carry with Ні you бафа, ні the зброї, blessings нічого. of Когось мені all це the нагадує. gods. Мгм. Never Так, forget я that. пішла, ви можете не розбуватися. Можете тут потусити. Ні, ну звісно, I так. deserve an award. Її озабоченість, вона тебе це зрозуміла, так. Ну якби, так. Якщо So то we came all буде... this way just to watch Давай her дослухаємо. leave? Kaz, are you alright? Just processing, Commander. Чому ви її What питаєте? Cormier Що з нею особливого случилось? Того, was що з нами angry. не случилось. Капець. Confused, but it's time we stand Why? on our own. Tyria is ours to protect. I know that now. So, what now? Are we to comb the desert for a clue? Because, as you may have noticed, there's a lot of desert. If that's what it takes, yes. You heard Cormier. We're on our own from here on out. Хоть So we би search the сказала. desert. But we do it smart. Та-да. We'll split up and search systematically. Can do. I'd like to return to the Temple of Cormier anyway. The refugees there may have information we can use. And I've got some news to share with them, too. Good. Canuck? I'll head for the desert near Amnoon. I may also check in with my contacts in the Order of Shadows. They might be able to shed some light on things. Ritlock, go with him. I'll take the Riverlands to the south. Let's work our contacts, speak with the scouts. Anybody who might be able to help us in our search. About that. What are we searching for exactly? The way forward. That's all I've got at the moment. Well, we've done more with less. Let's get to it. Йдемо за... Як ти говорив? Чекай, забуваю постійно. Нагадай, будь ласка, з Ріка і Морті. Плюмпус. А, Плюмбус, да. Так, шукаємо. І так, підсумуємо. Бо це реально смішно. Ми прийшли за Наче богами. опtional Ми прийшли за богами. Сказати, що їх корішок зійшов з ума і грозить знищити весь світ.
Вони сказали, що ми отчалюємо, того що, ну, не получиться. Але ми стурбовані. Але Це ми стурбовані. Для справедливості треба Да, зазначити. і ми скажемо, що не можемо ми битися, тому що якщо ми будемо битися, то все, кінець всім. Ми такі, добре, то хоч щось скажіть. Вони такі, нічого не отримаєте, ні бафа, нічого. І скажу вам, що вам треба шукати в пустині. Чого, не скажу. Шукайте. Як Так. правильно Канок підмітив, ну, там трошки тої пустелі все ж є. Отож, вирушаємо на пошуки нашого Блюмбуса. Дивись, давай спочатку optional ми зробимо. Explore the rivalry before you leave. Ну, так, Бачиш? І це ачівки даватимуться тут. звісно. Тут потрібно Міні-кормір можна почитати отримати. книги. Ага. От після цього епізода фраза «Я був на хаті у богині», да, має і інший смисл тепер, ніж раніше. Та, сенси інші. Ніж в повсякденному житті. Я був такої богині на хаті, а тут тепер, да. Розказав, так і було, значить. Так, от тут наверху ще Деніс є. Угу. Блін, тут треба тільки дуже акуратно. О. Ага. Звісно, непогано було б це все. А, тут Google Drive ще є, іди сюди, де я. Ага. Тобто це потрібно скотчити. Да-да-да. От тут от. Я тільки не розумів, зачем богам були ці очки потрібні. Вони реально пригали звідси чи що? Давай, да, отут. Чекай, тут Готовий? поема якась, потрібно її подивитися. Да, да, подивись. Чи щось ще тут є? Інше? Ні, тільки ця поема. Окей, гаразд. Роздягаємося до трусиків. Роздягайся до трусиків, до своїх зелених листочків, скажімо так, і погнали. І хо-хо, давай всякі фінти тут крутить. Раз, один, два, сальтуха. Leap of knowledge. Ну, Окей. Пригнули в басейн знань. ну да. О, якби можна було стати айтішником, просто скупавшись в басейні. Як думаєш, як би цей басейн виглядав? Що б це був за басейн? Я думаю, це б заруйнило весь ринок праці для айтішників, і їхні б зарплати були як Ні, у але це б не було такий, знаєш, командера. це не був би такий звичайний басейн. Оце як, наприклад, той джерело лазера, так? Чи як там, чи озеро лазера, чи басейн лазера. Оце от з міфів і легенд, що ти коли туди плигаєш, то ніби вічне життя отримуєш. Плигаєш. Так, от так само. От так само. Ні, ну плигати, до речі, це українське Ага. слово 100%, і жабки, наприклад, плигають. От, і це Ага. літературне слово, тому його можна вживати. Ось тут журнал. Так Де? от, ось уявимо собі, що цей басейн був захований, так? Так само, як це джерело Лазаруса. Уже так? уявили, і Для що далі? вічного життя. От як ти думаєш, які челенджі і іспити потрібно було пройти якомусь такому, скажімо, людині, яка б хотіла опанувати всі ази IT? Ну бо там для Навіть цього. Не знаю. Ну щось потрібно було. Ти хочеш, щоб я спробував вгадати божественне откровення цього басейну, да? Ну, на твою воно- думку, як би ти. Ні, ну откровення то так, але там ну просто банально, от не знаю, мені здається, там не ну, хоча може, було б написано, іди на Stack Overflow. Амінь. А от щось подібне, то так. Ні, ну це дуже... Вміст, так. Ні, Ага. я маю на увазі іспити, які потрібно було б пройти для того, щоб прийти до цього басейну, цього джерела. Не знаю, ну можу написати на асемблері програму, яка видає тобі на термінал текст, що Кормір, ти така класна, і там молитву ще якусь треба написати. Ні, ну добре, я тебе може накрую. Пам'ятаєш Пірати Карибського моря, 4-ту частину? Бля, Ти я дивився? впав. А, буває, мені Дивився, здається, так. тут і немає джерел, може там десь в іншу сторону. Чекай. Сейн. Може під водою книги? На дереві 100% книги.
Під водою наче нічого. Пішли на дерево. Ось тут рядом. Близько. Добре, нагадаю, от в Піратах Карибського моря 4-та частина, пам'ятаєш, там потрібно було цей чорній бороді потрібно вбити свою дочку, зібрати чаші. Тобто, ну, для того, щоб життя отримати, потрібно було принести смерть, щось таке. Ну, от в цьому Я пам'ятаю, на жаль, ну я От. просто старався забути це все, то що для перших 3 частин це, ну, така. Ну так, я згоден, але А, сама сутність того, що Дісней, от, коротше. потрібно було от прийти такий от, не знаю, іспит і так далі, от, зробити там якийсь певний квест для того, щоб дійти до того джерела, так? Русалку там прийшли. знайти, от, таке подібне. Да. Що для от потрібно зробити, щоб знайти джерело IT? Не знаю навіть. На цьому. Щас. О, це що, підожди, тут може якийсь. Чи Я- нема нічого? Я впав. Фух, Дені, то мені здається, що треба лівати звідси. Бо, мабуть, Ну, ми будемо шукати, певне. Ой, Да, тут є до- книга якась. Я глядачам не знайшов буде це цікаво. Одну з Давай. книг знайшов. Йду до тебе. Давай цю книгу і ми закінчимо на цьому. Так, Виходимо ну далі. там ще є певні сходи, але певне, я думаю, потім почитати віки. Ось, до речі, тут інша книга. Ще одна є. Давай ще тут- наостанок все ж по зовнішньому кругу швиденько на маунтах. Да, то що ми поперлись чомусь наверх, а воно взагалі-то є внизу. А де ця книга, не бачу. Там, де портал, там, де зелений. Так, за порталом, от в цих стелажах. Підійди зліва і справа подивись. А, бачу. Так. Із 16. Добре. Ні, ну гарно таке у них тут все. Нашим тільки скільки книг не зрозуміло, але. Окей. Ну, уявимо собі, що це пантеон богів, а що їм чим їм займатися цілу вічність? Це їхні Так, вічні тільки вибори. що в тих книгах можна описати із того, що вони не бачили або не знають, от в чому питання. Вони ж є стовпи створення світу з полору, правильно? А може вони От. щось якусь свою істину прописують? Ну знову ж І таки, ми не записують знаємо. книги. Уявимо собі, що ти Бог, і в Добре. тебе ціла вічність. Ну що б ти робив? Мені кажеться, це просто, щоб все офігенно виглядало в них тут і все. Оце книги, воно так аристократично виглядає, Так, вони це знаєш, певно. для декору закупити якісь мудрі Ну, класні да. книги, поставити їх. Ніколи ти, Плюс- звісно, їх не відкривав, але типу хтось приходить і Да. дивиться, ой, який ти розумний, скільки багато книжок. Плюс 10 пунктів до пантів. Ось на що Ти це що, все треба. читаєш? Щось подібне, да. Мгм. О, бачу канта на полиці. Ух. А той кант там стоїть тільки для того, щоб ти побачив. І все. Ти читати не збирався. Ти- Ну гаразд, в принципі, Давай, я щось вже тут занудився. Дай Так. глядачам це. я впевнений, то що тут і на Багатомільйонна другому аудиторія поверсі- відпише від Я нашого каналу. впевнений, що тут і на другому поверсі є якісь. А є все ж, звісно. 16 цих треба зібрати, ну. На жаль. На жаль, ми зафайлились в цьому завданні. Так, давай до порталу, да? З другий поверх. Так, ну Перепройти зараз, я можна, зараз якщо що. швидко закінчую. Так. Гаразд. Це тобі Мгм. закінчило, теж зарахувало. Та наче. Where one path ends, another begins. Да, зарахувало. Добре, вирушаємо тоді далі. Зараз я подивлюся, куди нам. Часто. А нам, до речі, на вейпоінт Divinity Reach. Вийти і Ага. піти далі. І ого-хо-хо-хо. Ну гаразд. Давай телепортуватися до найближчого вейпоінта. Це наступна карта Alon Rivers. Riverland. Прошу. Угу. Давай туди, там є вейпоінт недалеко. All Ой, right. добре. Now, where do I start?
Maybe a scout can point me in the right direction. За 1 секунду, Деніс. Угу. А може зараз поки якийсь непотріб продам. Поки ти тут до мене телепортуєшся. Так. Ну ні, кишені в мене пусті. Ну, гаразд. Гаразд. День, ти вже б'єшся, господи. Ти так кровожерливий. Я тільки телепортнувся, а вже тут. На мене напали. Ну і що? Ну гаразд. Вічливо. Все, ходімо на наш поінт. О, який Дивимося. supply cache. Supply cache. Ага, тут треба. А, це я поняв. Тут, коротше, ці кріт якийсь. Да, ось вони. Давай, раз. Крис? Раз, і там. Да, і там ще якийсь потім. Да, занось. Та ну це якийсь бачиш, там івент. горка. Слухай, це сердечко, Да, це так, івент. так. Нам ми поки давай йдемо далі. Давай, ось Запитаємо у скаут. Може скаут нам зараз каже, робіть сердечко. King Joko Да, exiled all of us так to і this сказав. work farm. Our Sunspear friend, Alashar, helps exiles defect. And Mom and I help him. Ходіть ви наше містечко, зробіть наше сердечко. Far to the Панове north, герої. the followers of Ascension study Augury Rock to try and contact the gods. Augury's shadow is a camp built by Tyrians coming to unlock Ascension. Scholars have flocked to Augury Rock to research the old rituals, and others have come seeking adventure and glory. Угу. Добре, допоможіть всім на світі. Ага. Ну, як завжди. Допоможіть всім на світі. До речі, замітив, який молодий скаут. Рано почав. Ну да. Так, ви бачите, нам не My уникнути. pain is Great. easy. Рекавер. Да, треба заносити. Гаразд. І ще варіанти. Ось є тут. Побалакати. Scholar. It's poisonous. Oh, my leg. Oh. Тут прикольний діалог, де я спілкуюсь з цим NPC. От підійде і побалакай. Давай підійдемо. Excuse me. I'm in need of information. I'm scouring the Riverlands for a place of special significance. It might be related to Vlast. Anything come to mind? Special significance. Well, I did have the most spectacular romantic encounter of my life on an overlook just that away. Not quite like that. Та це є What такі I люди, mean коли ти is- говориш, що я поспішаю там конкретно, от по цим там, да, аспектам мого питання, скажи і все. Ні, він все розказує. Ось всю свою біографію і так далі. Ну, цей дуже ламповий, в цьому пробачимо. Так. Далі бігаємо. Please stop talking for a moment. Давай, може, сердечко виконаємо, все одно треба робити. Мені нагадує це нашого одного спільного друга, який теж не розумів, коли потрібно вийти. Да. Те, що ще видавав такі смішні звуки. Є так. Так. Тут потрібно захистити запаси, так? Присипати їх. Заховати в пісочку. Перемогти всіх. Ой, тут, до речі, теж якісь є. Мастер і слейв.
Так, ти спочатку починаєш з того, ну задираєш планку, там б'єшся з Зайтаном, з Мордримосом, а тоді все, захисти запаси від щурів. Іначе не дамо тобі інформацію. Даунгрейд. Правильно. Слухай, Мгм. я не дивуюся цим людям, знаєш, коли вони ще і хто іще й захистить їхні запаси. Їм же самим складно, ну, типу, присипати свої запаси. Ні, перемогти аби всіх так в щурів. реальному житті було прикольно, знаєш, до тебе приходить Чак Норріс, а давай тобі попилісошу щас в хаті і пилячку протру. Тільки мені потрібна інформація. Да, а от спочатку давай, от, там от, курям дерті, свиням на 3, а потім буде тобі все. Він, да, щас, звісно. Я так постійно добуваю інформацію, так що зробимо. Фігня, питання. Так, Так, ну я майже закінчив сердечко, до речі. я не знаю. Майже, ну. Є, Робота. закінчив. Ну тоді почекай. Надзвичайно. От, до Ну, речі, ще Black трошки. Friday Sales стартанули. 29-го закінчується. Дуже добре. Я це Да, чекав. там нам наче бустери обіцяють на неділю і знижки, так що саме час тобі на драгус придбати. Добре, потрібно захистити поле. Something you need, Wayfarer? Зараз, секунда, я I'm ще це scouring the сердечко не Riverlands for виконав. a place of special significance. It might be related to Vlast. Anything come to mind? Related to Vlast? That could be a lot of places around Так. here. He's from the Riverlands, after all. I'm sorry, he was from the Riverlands. I only recently learned of his death, and... These are dark times indeed. Оце, звісно, дуже цікаво. Ти там, до речі, як? Закінчуєш? Да, зараз. Добре, то я тебе тоді тут може почекаю. Почекай. Майже. Swift and steady. Ой-ой. До Ой-ой. речі, мастері прокачав на кроля на 100%, так що тепер, якщо потрібно буде шакала взяти собі, то вже можна. I need a plan. We need more supplies. Даут. Какал він, до речі, не дешевий, бляха, він там щось чи 20 голди, чи щось таке, так що не спіши, якщо Так, прям не горить. потрібно бути готовим, тільки хіба якщо сюжет скаже, що потрібно шакал. Я там задачку не виконав. Слухай, нам взагалі його робити необхідно. Ну, цей Мені скаут здається, нам що... сказав. І... Хоча, може, ти і маєш рацію. Бо воно ж бачиш, ну, може ми зараз тумимо глядачів ні за що. This is so generous. Добре. Да, День, нам не треба це робити, нам просто треба в оцих зелених кружочках, бачиш, в тих зонах, от з такими от, як цей противний Ясура, от з ними порозмовляти, і вони щось там скажуть, нам якісь підсказки. Добре, я тут тоді, до речі, поговорив І з, все. з одним фермером, який теж має квест, і він такий, чи ти бачив щось незвичайне в цих полях? І він такий, типу, ну, може щось пов'язане з властом, знаєш, я такий думаю, боже, яке тут питання можна задати, звідки фермер звичайний буде знати, хто такий власт? А він ні, він знає. Ой, я чув про смерть власта, це так Та ні, сумно, ніхто це не так знав, сумно. такий Бласт. Бласт це герой ранга номер 1, якого ніхто не бачив. Бласт. Ну то Бласт, я поняв, це ж каламбур такий, в стилі дяді Жені. Ага. Ага, так. Блін. Так, ну тут поки ніби... Я піду по лівому, може по право, а ти підеш по ліво чи як? Я йду ж по...
А ти куди? Я на Крушкинець наверх, вони всі на північ знаходяться карти. Так, а цей один великий ти ні? Ти не зарахував його? Ну, оцей, що тут внизу, я побалакав з усіма. Все, Так, але він зарахований? В тебе вийшов? не знаю. Дивись, в мене взагалі написано Ask around the Lonian Riverlands for any useful information. Все. Більш ніяких там от один із там 10 нема такого. Тобто я не знаю, що мене... Тобто, може я зрозумів, потрібно шукати якихось персонажів, у яких є зелений цей над головою. Квестовий діалог. В селі є. Мабуть. В селі є. Немає нікого тут. В цьому таборі піщаному. Не просто ці миші і сердечки відволікли. Отут є. I'm scouring the Riverlands for a place of special significance. It might be related to Vlast. Anything come to mind? Only rumors, and the occasional ravings of treasure hunters passing through. But I'm hardly an expert when it comes to the Riverlands. I'd wager the locals know more than I do. Ну добре. Нічого. Позапитувати, дізнатися. Да, тут діалоги просто, да. Підходь і слухай. Greetings, Wayfarer. Have you come to join us in the search for Ascension? Maybe later. For now, I need information. I'm scouring the Riverlands for a place of special significance. It might be related to Vlast. Anything come to mind? What's that mean? Special significance. For the purposes of our discussion, it means really interesting. But that could be anything around here. Tell me about it. Didn't you see someone with the Derman Priory the other day? What were they looking for? Oh, that's right. A bunch of Asura came to the Riverlands. I met one of them. He was mean, but really smart. His name is Glock. He's a bit impatient, but he knows a lot about the area. He came through this way asking vague questions, like you are now. Perhaps he'd be willing to share what he learned. Добре. Шукати інформацію далі. Якщо чесно, такий нудний цей чаптер. Ну, я розумію, що це таке більше лорова частина, лорове навантаження в цій главі ведеться, да, але все одно. Оце ну, якщо ми зараз робимо 10 чоловік треба спитати, аби 10, 100, мабуть. Мені здається, це прямо ну дуже наближене реально до реальності. Ну от поставимо себе на місце наших героїв, так, і уявимо собі, що нам реально сказали, що десь в пустелі є відповідь, зброя або ще якийсь плюмбус, вам тільки його потрібно знайти. Що б ти зробив? Це прекрасно, але ми граємо в ігри, щоб втекти від реальності, а не робити ту саму рутину тут. Я розумію, я згоден, але... Гра говорить нам, що нам потрібно попитати. Anything come to mind? Vlast, huh? Huh. He was born here, I know that much. In a city that was eventually swallowed by the desert. Beyond that, it's all rumor and conjecture. Local legends and such. Добре. Ходімо, подивимося, там А я вже забув, про що я питаю, хто такий Власт, і на що він мені треба. Ладно. Слухай, далі. Тут Асура був зліва, нас накерувала одна жінка з палатки. Та я бачив, але я хочу всі сердечки, ці кола закрити. Так, це коло з'явилося, як тільки ми спитали цю жінку. О, є, да? Це Азура, так. Ну, давай я біжу до тебе, разом бігали, да, це краще. I'm far more dangerous than I look, you know. I'm sorry. This place has me a bit on edge. I'll wear a bell next time. You're with the Priory, aren't you? I need information. Concerning... I'm searching the desert for... something. I need more? A place of special significance. Possibly related to the dragon, Vlast. You're not working with much, are you? These lands are rich with history, so that could be any number of... Wait,
Vlast, you said? Yes. Anything come to mind? Well, since my Да, arrival, лоу, I've це heard mention here impatient, and there як of він an сказала. ancient lost city somewhere in Шредер. the Такий Riverlands. A внучок, hub of внучок forgotten Шредера. antiquity, Діалог. or it Гля. was before the fall. Давай. Supposedly, Vlast was born Touch there. that If you're one. looking Ah, for, no, no, how'd you put it, a place of special significance, the lost city certainly fits the bill. Sounds like you know a lot about it. Any idea where I can find it? No idea. Hence, heard mention here and there. All I've gathered on the topic is rumor and conjecture. Ой-ой-ой. Ну добре, це Lost вже city. That must be накеровування. what we're Так, looking for. секунду, я ще слухаю. I'd better check with the locals. Це вже ближче. Він сказав Кенні. Це відсилка до Соус Парка. А, не були Кенні. Do you know anything about a lost city Бать, located сказав somewhere in the Кенні. Riverlands? Надуріть йому жопу. Can't help you. But if you find it and dangerous things live there, let me know, and I'll come running. Нічого від цієї жіночки з луком. З цибулею. Лук це москальське. Тобто це є лонг цибуля і шорт цибуля, значить. Правильно ж? Так. То ми вже логічний цей клубок будемо розплутувати. We could use a pair of hands like yours. My second weapon Maybe і later. лонг. For now, I Ні, need шорт цибуля, да? В тебе Do you шорт know був. anything about a lost city located Ага. somewhere in the Riverlands? Ага. Так, а де ти Lost зараз, City. Деніс? Бачу. I could swear I heard something about that from the locals. Apparently, it was where Vlast was born. That's the long and short of it, though. Follow Adisa Елемент, may чого я know пресую, more. секунду. Окей. Дякую, пан вендор. А що там? Мені туди тепешаться чи як? Слухай, взагалі? ну так, ну тут і далі потрібно пробігти всі оці от місця, але ми вже шукаємо конкретніше. Ми вже знаємо, що ми шукаємо якесь загублене місто, так як сказав цей Асура, і тепер ми питаємо вже конкретно про загублене місто. Так що так, це певний прогрес. Загублене місто ще, ну да. Я не здивуюся, якщо там NPC зараз цей Харрісон Форд такий вилазить і все. Я ще все, збігаю і далі я там. спитаю, а ти тут можеш запитати Давай. у цього чара, вендора, який Ага. щось там. Так я вже не балакав, я поняв. То вже було в нас. І вони все одно відповідають в стилі, Влад, трясся його, щось так я чув, але ну це щось вообще, і воно вилетіло з голови. І біжи туди, там щось далі, на тому-то місці, можеш дізнатися. Бляха, питаєш у всіх. Ой, так, ну тут ще можна. А, ось є тут. Ти маєш на увазі оцю Адісу, чи це він, да? Тут ще можна спитати в зоні цього вендора. Угу, я зрозумів. Там, де ти, коло сердечка, так? Да. Раз, зараз запитаємо. Лосити, да, це ж. Have you seen any glimmering scales in your sojourns? I'm collecting slivers of Vlast from the branded. What? Like these? Ти, гієна, Yes, де тут і шрам, значить. These are slivers of Vlast, Так. originating from the beast himself. Quite valuable. If you find any more, bring them to me. I'll gladly take them off your hands. Now then, is there something I can do for you? Do you know anything about a lost city located somewhere in the Riverlands? Lost city. Only rumors. Supposedly there was once a grand city somewhere in the region. Vlast's Ну, наче birthplace. все, Any Деніс, idea тут where it's supposed to швиденько be? можна I'm івент. afraid not. Бронзовий мов. But folks in the camp west of here might know more. You there? Have you seen any glimmering scales in your sojourns? I'm collecting. Гаразд. Добре. Окей, в мене залишилось 2 точки, які потрібно обійти. І, в принципі, я думаю, з запитаннями, якщо, звісно, нас не покерують кудись далі, я думаю, так і буде. Можемо закінчувати. Мені здається, загублене місто десь загубилось. Його потрібно знайти. Ну, місто шукати це не плюс шукати. Місто легше знайти.
Lucius said I had to keep out of trouble. Плюмбус ніхто і не шукає. Його роблять на спеціальних заводах, ти ж знаєш. Excuse me. I have another question Вже for you. на Do you know галактичному anything ТВ about це a ж було lost вже. city located somewhere in the Riverlands? Що таке плюмбус і як його робить? The Forgotten were really interesting. They took care of Last since he was born. Sounds like you know a Фу, lot about it. добре, так, Any idea where I треба can двигатися find it? далі на інші поінти, бо це What about the river folk? Suppose they might know? чудово. Oh, yeah! Go ask the river folk. You'll find them south of here, settled along the riverbank. They'll know more about the story. Ой, ну дуже добре, на кінець-то. Ще якісь Вроді варіанти. правда. Excuse me. I have another question for you. Do you know anything about a lost city located somewhere in the Riverlands? Lost City. Nothing comes to mind immediately, but I'm hardly an expert. You should ask. Ця нічого не Excuse me. сказала. I have another question for you. Do you know anything about a lost city located somewhere in the Riverlands? Only lost city I know of is where Vlast was born. The Forgotten City. According to legend, it was reclaimed by the desert. Any idea where it's supposed to be? Not specifically, but I ran into a couple of treasure hunters looking for it not too long ago. Окей, добре. Отож, Lost City тепер ми маємо назву тепер. Це Forgotten City. Це багато чого змінює, звісно. От, але нам дали наводочку на якихось шукачів скарбів. На Гаррісона Форда. Excuse me. I have another question От for тут you. треба Do питати you know тепер anything біля about a Огрі lost Року. city Так. located Це воно somewhere є, in the в принципі, Riverlands? це ж A lost city? Lost City і I've heard of one here and Forgotten City. there, mostly by way of raving treasure hunters passing through. Any idea where it's supposed to be? Not exactly. But supposedly there's a sprawling ruin buried in the desert. Plenty have come looking, but as far as I know, nobody's actually found it. I appreciate the insight. Be well. Наш персонаж теж може бути саркастичним. Ну, гаразд. А ну, да, тут просто вже якась трешаніна. Слухай, чесно. можна задати питання ще раз цьому самому німіму. Який тут говорив багато. Мені щось не дуже хочеться. Really well. Not surprising for a kid whose first work was good. Excuse me. I have another question for you. Do you know anything about a lost city located somewhere in the Riverlands? Only in stories. Supposedly it was where Vlast was born, but it's long gone now. What happened to the city? Joko happened. When he redirected the river to lay claim to this region, he Ooh, ravaged the entire okay. desert. Those stretches of quicksand are his Окей. doing, as was the sinking of the city. According to legend, I mean. Ну і стрім, бляха, це раз. Треба було не позоритися, цей чаптер пройти тихенько саме. Excuse me. Do you have business with Elder Muriel? I'm searching the Riverlands for something important. I've been canvassing the area in search of information. She does love visitors, but you should know something. Muriel's very old, and her answers are not always clear. Please be patient with her. And try to speak up. Her hearing isn't what it used to be. Ой. В кінці кінців потрібно порозмовляти з бабусею, яка дуже стара і дуже глуха. Ну добре, розкажи мені щось про Forgotten City. Ah, and who are you? I don't know your face, but I like it. Oh, thanks. О, I'm sorry хтось to уже disturb передає you, but інформацію. I was hoping I could А ask ну. you a question. Do you know anything about a lost city located somewhere in the Riverlands? A city swallowed whole by the desert itself. Kesho. Yes. Kesho? Is that the name of the city? City? Я там, де ти мене вже No, a підіслали туди. nursery. Where the Exile Camp, forgotten да? toiled. Зараз підійду до них. Where Vlast's eyes first opened. Where Glint gave us her legacy. I need to find Kesho, Elder Muriel. Can you tell me where it is? A terrible journey across terrible lands, beyond the sinking dunes. I see. Thank you. Ага. Вона попастила Kesho. курочку. Vlast's birthplace. Kesho. Now I just have to find it.
Ой, пан Сергіош, це дуже складно, тому що після того, як ця бабця поговорила, ми з нею, нам потрібно тепер запитати... Ну отож, про мене взагалі присма... локейшн. був Знову по всіх цих локаціях. Слухай, не трать часу, не оббігай всі ці локації знову. Якщо натрапиш на NPC, який щось знає і керує тебе конкретно в якесь нове місце, відповідно зразу іди туди, не проходь остальні зони ще раз по кругу, просто відразу йди до нього. Отак, як, наприклад, накерували на цю бабцю, йдеш зразу до бабці. Накерували перед цим до цього скаута, йдеш зразу до цього скаута. Ну, не скаута, а цей. Це зекономить час і не потрібно обходити все знову. Бо зараз після розмови ти опять поглянеш на карту і зрозумієш, про що я. Excuse me. I have another question for you. I'm А де searching ця for a бабця lost взагалі? city Я ж called не бачу. Kesho. В палатки. What do you know about it? Повернись. Kesho. А, ось Повернись. тут де ти. Yes, Зараз that's the можна. name. Vlast's Ну тут в мене є birthplace. діл. Swallowed by the desert, according to legend. Any idea where it's supposed to be? If it exists, it'll be out Ні, there. з бабцею in the тут wastes. говорити. Ходи за мною. Ходи сюди. Я навіть не щось купити вже згоден, понімаєш? Тут бабці ж хочуть в палатках Ні, зазвичай. ось тут Купили? ця бабця. Я куплю, тільки, блін, Елдер давай такі Мюріель, з нею переговори. Говорю. Добре. Така вже не стара, така бабця ще нормальна. Фух, нова локація. Я тебе тільки почекаю. Після того, як Ага. поговориш з бабцею, поговори з з цією людиною, яка була от в палатці. Угу. Ну, там, де звідки я тебе забрав. Я тебе поки чекаю, тут мапку відкрию. О, Джам. тут частина лора про Глінта, ну да, я тихенько почитай хочу. Там нічого такого. Щоб ми не знали. А сразу... Хух, так. І де тепер надо? Опять наверх бігти чи що? Ні, на щастя, ні. Підійди до цієї людини, з якою ми тільки що розмовляли. До бабці, да? Коло бабці. Ні. Ото, що я від нього тебе забрав, сказав, що не Я тут. понял, кофе. Там, де в нього сердечко не виконано. Excuse me, mom question. Так, А на чого і бабці такі великі зуби? Чому в неї такі великі очі? Ну, я поняв, де це, кстати, знаходиться. Це внизу там. І вони зараз так поступово будуть направляти нас. Я впав. Гаразд. Я перескочив, до речі, на нову карту. Окей. Як випадок сказав. Ми на інших слоях. Давай телепортуватися Ну і ось там справиш. в Скрімер Ранч. Далі, після того, як ти поговорив з ним, тут, я думаю, ти А бачиш. мене ніхто не запрошує в іншу карту, Деніс, ти знаєш? На Скрімер Ранч? А, на іншу карту. Ні, до Скріма Ранч так, але. Блін, уже на мене нема перескока цього. На інший слой ти маєш на увазі, да? Варству на іншу. Ну то тоді клікни на мене правим і доєднатися до слою, Да, якщо да, ми да. в різних місцях. Ну, гаразд. Тут маємо скрімера, поговоримо з цією пані. I'm searching for a lost city called Kesho. What do you know about it? Kesho? It's been a while since anybody's asked me about Kesho. How'd you come across that name? With great difficulty, I promise you. Поки не скрімер, What can а you tell me about it? скімер. Так, скімер. You're different from the others. Maybe you are Скрімер after це something дещо more інше. than riches and glory. If Kesho truly exists, you'll find it to the northwest of here, where it was Пані claimed by the хазяйка desert. цих, да? If you head that Катя, way, коротше. you'll want to bring your А skimmer вчора, до along. речі, на Otherwise, ТСН the там мені desert мама will claim скидувала, you був too. сюжет про те, як
Окупанти навіть наших єнотів покрали, прикинь. з Та про Херсонщини. єнота я вже давно чув. Ти відповідно Капець. знаєш, що морського дрона, на якого Стерненко збирає зараз гроші, там 8 мільйонів, там 10 мільйонів потрібно зібрати, 8,5 вже зібрано. Закликаю наших глядачів, якщо такі будуть, доєднатися до збору, якщо він актуальний на цей момент. Ніби так. І Ну, цього я знаю, дрона я за признаю. голосуванням, глядачі за голосуванням цього дрона назвали за єнота. От. Щоб вони повернули падли єнота. А навіть записали відео з одним із російських, назвемо його полонених, так? Ну да. Називаємо. Так. Сцепив зуби, назвемо полоненим. Так, то він записали з ним відео, де він просить поміняти його, ну, типу, на єнота, обмінний фонд. Добре. Вперед. А, ти, я бачу, ти вже навіть не чекав мене. Ні. Просто побіг. Ну, Да ні, гаразд. тут просто вже настільки все гаряче, що кожен сам за себе. Чесно, я хочу вийти з цього. Це як дійсно, то Multiverse of Madness, блін. Його треба закінчити скоріше і все. А ти, до речі, з цією жіночкою як розмовляв, типу, звідки ти знаєш це ім'я? З тяжким. Дуже тяжко мені воно далося. Я його не знаю, я просто по кружочкам бігаю, да і все. Hopefully we're far enough north to avoid What do you the know awakening. about it? Kesho. Where have I heard that name before? Whatever happened to that adventurer we ran into last year? Wasn't he looking for some kind of Defector lost Harun. city? Oh, that's right. That was the fellow. He swore up and down he'd found a legendary lost city. Це з «Три престолів», And he asked us to join поняв? his search for a cut of the treasure. Жіночка оцього черв'яка. Where'd he go? See the fissure to the north? He ventured into the caves beneath it, and that was the last we saw of him. Did anyone go with Ой. him? Так. With so Тут many наче. branded in the area, we know better than that. Shame the adventurer didn't. Гаразд, пан Сергій вже знає, куди нам потрібно. Ну тут же кружочок, да? Сюди, Ага. вверху. Да-да-да. Ну, Скрімер. зачекаємо, мене я в комбаті. Мгм. Мені, щоб сісти на скрімер треба. Це Зроби, зараз дай. I feel furious. Дай, йду до тебе. Куди далі? Спочатку мишей перемогти. Та це не миші, глянь на їх на аватарку. Це такі летючі які Миші. штуки. Та ні, ну дай, ну не може хто погодити. Розумій. Ми ж на стрімі, це я можу ти підіграти, коли мене на стрімі. А тут треба, да, максимально на аудиторію працювати. Це не миш. Це то щось інше. Давай подивимося цей Forgotten I Degree. deserve an award. Ага, якась навіть ачівочка. Ну, дуже добре. Що ж, далі. Forgotten statues. And they seem to be guarding that pit. Could this be the place? Вічно. Ну, трошки я тобі скажу. Ну, добре. Стрибаємо, стрибаємо. Zero Вперед. forward. Hello? Hello? It's me, you looking Commander, are you for? talking to me? Your signal's really strong. How'd you do that? I jumped into a deep pit. Good job! Wherever you are must be on Good a ley line job. nexus. Listen, I found something. Там і A там lost офігенна city вообще, called всього нашого Kesho. складу. It's Ну buried, там і so I трохи could use рітлок. your help finding my Там way офігенно. around. Buried city? Really? Crud, I wish I was there. Describe what you see. Everything, in detail. There's sand drifts and debris everywhere. And pedestals like the ones in Tarir, with exalted sentries floating on them. Here's something that could be a console, but it looks dead. Huh. Probably needs a power source. Look around for a crystal or anything bright and shiny. Гаразд, пошукаємо. Тут, до речі, якийсь от дуже-дуже змучений і
Something about this exalted. It's Це ж moving. цей, юний So it's Орел. alive, but Ми it's знайшли not його, Деніс. responding to my presence. Нарешті. Responding? Poke it with something. No, wait. Don't. That's poor research etiquette. Well, maybe just a light poke? Ugh, wanna be there. Штрикніть його. Чому Ну, давай не дивись. виживає? Давай. Так, що в нас тут? Нічого свіжого. Давай, знайдемо дюрасел для цих. Це не реклама. Знайдемо дюрасел для цих Exalted і цієї I таблички. know the exalted in Tarir use these pedestals to sleep in charge. But this is different. This is more like А мене, до речі, living завжди dead. нравилася ця реклама про кролів Duracell. Опять же, це не реклама, але і реклама — це така інверсія, рекурсія в нашому стрімі, блін. А реклама в рекламі була б. Але О, ні, є. це просто... Здається, тут. Просто пам'ятаєш, як вони там отак от цей починали заводитися, цих батарейок, 10 на одного цих кролів. Hope the crystal's not what killed the Прикольна була body. реклама, Only креативна. one way to find out. Pick it up. I already did. Great. Так, If you're still alive, try plugging плакіть. it into the Ну console. давайте. Okay, the power's on. What was that noise? A door just opened. There's Ух another ти, як дав. exalted inside. Тут робить. Not Ага. red like the others. Looks dormant, but maybe I can... No! Did Balthazar send you a Joko? I will defend this sacred ground with my life! Джоджо. Wait, I'm a friend. We don't like Balthazar either. The commander's on a mission to stop him. Bast is the only clue we've got. What have you done? The pedestals are reviving the forged! The glowy red ones are forged? Good thing you didn't poke them. You claim to owe Balthazar no allegiance. Prove yourself. Destroy his creations. Swift and steady. My pain is easy. Так, далі. Fast asleep. Balthazar's the reason I'm here. He's working to kill Kralkatorrik, and we're trying to stop him. I wish you'd come sooner. Balthazar was here recently with that wretched lich Joko. Apparently, I'm the chosen champion and protector of Glint's second scion, Oreen. If you've been entrusted with the role of the Scion's protector, then it would be my honor to assist you. I am Sadazi. Welcome to Kesho. What you see is what's left of the Forgotten's first attempt to pacify the Elder Dragons. It failed. This site was abandoned, but a few of us remained as its caretakers. Why were Balthazar and Joko here? They came seeking the forgotten magics that imbue battle armor with living spirits, the same that created the Exalted. They quickly discovered they could use those magics to create these abominations, the horrors they call Forged. The Red Exalted you fought were the results of their early experiments on us, left behind as mindless sentries. In the chaos, I sealed myself in that chamber to avoid the fate of the others. That was smart. Now you can help us make sure Balthazar doesn't succeed. Balthazar thought he destroyed the information you seek, but the sentries he left behind were actually protecting it. What do you mean? The pedestals! Your invisible friend is correct. I can reveal the secrets contained in any pedestal you choose. Ну давайте. Це типа бекапи вони наробили, да? Так. Was the key. She was perfect for our purposes. A scion of an elder dragon, and a crystal dragon herself, with a mind of her own.
We did our work well. Glint actively rejected Kralkatorrik, and she brought forth more scions to join our cause. That was Jasso Escher, one of the Legacy's main architects. Sadly, he was lost in the attempt to convert Kralkatorrik. Wait, convert Kralkatorrik? Yes. The Forgotten dared to try, but the hunger of elder dragons is too strong. It proved a tragic failure. More of your questions can be answered by consulting the other pedestals. Це дуже цікаво. Да. Вот это поворот. Якісь слабенькі батарейки, повільно пливе. The most important lesson an Exalted must learn is, though Elder Dragons are unimaginably powerful, they can be killed. Each has a distinct flaw. Mordramoth, for example, dominates thought, but its most powerful asset, its mind, is also its greatest liability. Kralkatorrik's unique strength, its power to crystallize objects, is also its singular weakness. Its creations share a fundamental resonance that connects them back to the Crystal Dragon and makes them vulnerable to each other. A fundamental resonance that makes them vulnerable. Whoa, so that's why Balthazar was after Vlast. He needed a scion of Glint to kill Kralkatorrik. But Vlast's gone now, so that means... Ой-ой. Wait, there's one thing I don't understand. If Glint and the Forgotten knew what killing an Elder Dragon would do to Tyria, why would they rear Vlast and Aurene? The answer is locked behind that door. If you're done with the pedestals, we can proceed. Якщо ми вже так багато знаємо, ми тепер можемо взагалі з чистою совістю, як Бобрах з Люк, сказати. Ми вчені, бачите, білі халати. Ми все це вже... У мене в тебе тоненький. Ну, так, в цих вчених завжди і міняли вони, пам'ятаєш? Вони там були і біологами, і защитниками, ну, цими поборниками, як там Грета Тунберг, да, коротше, зелених. І кожен раз халат мінявся на світ. Trapped here. This place reminds me that I cannot act, no matter how eager I am. Not until the full legacy is ready. That's Vlast. We encouraged him to record his thoughts for reference in posterity. He didn't contribute often, and was never glad to do it. I believe it. He sounds super frustrated and restless. Like a genius progeny suffering through intro to Golomancy. Добре. Swift and steady. I can't stand it any longer. The constant talk of duty and destiny, the force reverence. It disgusts me, enrages me. My exalted attendants are durable, but still mortal, insignificant. They quake with fear at the slightest angry hiss. I have a job to do, and the power to do it. They can't help me. Why do they pretend they can? Sadly, Vlast matured in isolation. We didn't know how to socialize him properly until it was too late. By the time we realized Vlast needed to bond with mortal races as Glint had, he no longer could, nor cared to. Багато чого пояснює. It's all skill and a little luck. The others tell me I must wait. That before the real work begins, the whole legacy must ripen and mature. I am ready now. Kralkatorrik continues to grow in power, and my mother's
whose death stands unavenged. I am my mother's son. I will wait. I will serve the glorious purpose she and the Forgotten set for me. Although the snakes and their golden servants speak as though it is their purpose, and Glint merely lent it her name. So in her name, I will act. Until the full legacy is ready, I will contain Kralkatorrik and cull its branded horde. Ну, тобто не такий ну це і так було так, в принципі, зрозуміло, але не такий він вже і ідеальний. Не зрозуміло, що було б після того, якби він Кралкаторіка теоретично переміг. Ну, це навіть теоретично, не реально. Так. Ну, ми не знаємо. Якби показали ж нам всі таблиці, що Кралкаторік має слабкість до кристалів. Всі мають слабкість. Мати слабкість це не значить, що це зробити просто ту слабкість використати. Ну так. От Ремосика перевалив наших, помниш? Перед тим, як ми його грохнули, типа ж. Добре, Так, давай. Добре. What's this? Ага. Please, step inside. А, все, да? Я відкрив палкою свою. New lands, new Молоток. opportunities. Я тут кросовер з мумією починається, поняв? Ось і всі виходять. Скарабей. Так, а ну. Що це у нас за цікавостка така? The millennia-long Elder Dragon cycle is one of feast and famine. Ravenous they rise, sated they sleep. Glint and the Forgotten set out to break this cycle of extremes and to restore true balance. But when two Elder Dragons were unexpectedly eliminated from the cycle at one time, we believe it created a void. A void that caused the system to break down and the collapse to begin. The hope was that Glint's legacy would stabilize the cycle. We theorize these vacancies must be filled with entities that circulate and share magic rather than hoard it. Only then will the balance of magic truly become stable. Only then will Glint's legacy achieve its ultimate purpose. Що да, вбивати драконів бездумно теж нельзя. Це ми вже давно поняли, що щось тут не так. The scions of Glint are more important than we thought. Balthazar only sees them as a means to gaining power. But they could be instrumental in restoring the natural balance. If you are, in fact, the true protector of Glint's legacy, then it's up to you to stop Balthazar from taking her. But know that he will let nothing deter him from his goal of killing the Crystal Dragon. Taimi, get a message to Ritlock, Canuck, and Casimir. There's a spire south of the skimmer camp, tall enough for Keel's airship to moor. Tell them to meet me there. Commander, you must leave, now. I can feel the Forged approaching. If you are able to find Kesho, then I failed to adequately conceal the entrance. I must close the entrance forever. This portal will allow you to return safely to the surface. But what about you? I will keep my pledge to protect this sacred place with my life. I am at peace. Farewell, Commander. А давай тупо не уходить, так стать і дивитися дуже на нього. Інтересно. Яких в них на той счет, якщо командир трохи не в собі, які в них механізми протидействия цьому є по сюжету? Мабуть, ніяких. Так, ну що, Деніс? Я думаю, так як в нас... Ми зробили 2 чаптери, да? Так як в нас вони затягнулись, то я вважаю, що в принципі, обично ми то по 3 робимо, да? Що в принципі на сьогодні ми з 2 повинні закінчити.
А щоб стрім цей не перетворився просто в нудятину. От. Давай на цьому поінті ми закруглимося, мабуть, зі стрімом. Давай. Що ж. Зараз я перевірю просто, де наступна локація знаходиться. Давай. І, можливо, сходимо до неї поближче, подивимося, може там якийсь вейпоінт зараз. Перевірю. Отож. Ну, до речі, це недалеко. Departing. Ну, гаразд. Ну, добре. Гаразд. Тоді можемо закінчувати, в принципі. От. Просто да, там далі новий чаптер, це зараз найкращий отакий от момент, щоб поставити крапку. І якраз не поглиблюватися в сюжетні подробиці, які ми забудемо, якщо ми почнемо і просто десь всередині. Ну, гаразд. От так от. А от так от, як казав класик. Так що да. Класик. З якої сторони? Та ні з якої. Ну, гаразд тоді. Добре, дякую за перегляди, дякую, хто був з нами. Небагато, звісно, але надіюсь, колись буде більше. Але ми знайдемо тих, хто не був, і ви пожалкуєте, що не були з нами. Отож, дякую за перегляди, дякую. Дякую за те, що були з нами. Ми продовжимо колись наступним разом. З вами був пан Деніс і пан Сергюш. Так. Все. Бережіть себе. Гарного вам продовження дня. Можливо, сну. От. Ну і слава Україні! Героям слава.